Всім глядачам хочу сказати, щоб не боялися, бо ми маємо одне життя, але на вічне життя, також вічне життя. І ми тепер мусимо завжди мати таку велику собі в серцю спокій і надію, що переможемо ці важкі часи. І щоб Господь вливав в наше серце цей мир і цей спокій.